Люди, доброї п'ятниці вам. Не секрет, що Росія віддавна славиться високоякісною експортною продукцією. Чого лише вартий неліцензований спутник, яким спробували засипати, до прикладу, Венесуелу? А яким попитом користуються безкоштовні автозаки на кубинських ринках? Чи бійці ЧВК «Вагнер», які миротворять у Центральній Африканській Республіці? Словом, у яку б точку нашої мальовничої планети не відбувався експорт, там... Усвідомивши, що окрім нафти, газу та зброї на міжнародному ринку Росії, в принципі, нічого запропонувати, Центробанк у 2020-му дозволив вивозити золото за кордон без спеціальних ліцензій. Експорт відразу підскочив до 160%, а причини продажу золота – зниження вартості нафти та газу. А от завдяки заробленим коштам вдалося залатати дірки в економіці. З января по сентябрь 2021 года із Росії вивезли 240 тонн золота. При этом, согласно сведениям Минфина, за тот же период в стране было добыто 256 тонн. Большая часть слитков была вывезена в Лондон, где они продаются на товарно-сырьевой бирже. Тобто із усього видобутого золота на заперебрику залишилося всього 16 з копійками тонн дорогоцінного металу. Общий доход от продажи золота достиг 18,5 миллиардов долларов. Примерно столько же Россия получает от продажи газа в квартал. Але є один малесенький нюанс. Влітку цього року Путін підписав закон, який дозволив залишати усю виручку від проданого золота за кордоном. Чи дійсно... то розпитувати в економістів. Але інвестиційний розум пині, щоб Росія була менш залежною від долара, роками через Центробанк скуповував благородний метал при будь-яких котируваннях. А за час пандемії золото виявилось одним із найбільш вигідних активів. Тепер ж усе розпродають. Коли ж вивезуть усе золото, що там ще на болотах залишилося? Ліси відправлять на експорт скріпи і побідебісія. І не варто забувати про 200 міндобрива для сирійської і української землі. Це Гаврищак, Вісті, звісно, надовгато. У доютюбівську епоху на Росії була дуже популярною програма «Сам себе режисера». До 2010-го рейтинги зашкарювали, а в епоху масової ютубізації програма зійшла на пси. І якщо раніше автори смішних відосиків могли розраховувати на дуже і дуже пристойний гонорар, то після 2015-го самі платили, аби їхні відео лише потрапило до проекту. Але зараз, у 2021-му, за ролики для сам собі режисера готові платити просто таки нереальні гроші. І хто? Правильно, російська версія Хелени Бонем Картер. Можливо, притягнуто за вуха, схожість самі шукайте, але от суть в іншому. У моєї жени був день рождения, і ми вирішили поїхати на кілька днів во Францію. 4 роки тому Льоша Навальний, тоді ще вільний і неотруєний, вирішив по-легкому зрубати бабла із дурачків з Life News. 50 тисяч рублей тому, хто прийшло там відео о Навальному, знятое в любой точке мира. Главним условием була дата, і щоб було понятно, де знято це відео. Що характерно вийшло. Life News отримав ексклюзивні кадри відпочинку Льоші у Франції, заплатив за них бабло, а потім виявилося, що... Алексей, що ви тут робите? Тут я намагаюся заробити 50 тисяч рублів на дорожках з Life News. Як ви розумієте, знімала його моя жена Юля. Хоча і тут Льошу трошки прокинули з грошима. Но самое классное в этой истории, что Life News еще и кинул нас. И человеку, который отправил им это видео под видом гражданского корреспондента, они перечислили не 50, а 10 тысяч рублей. Але факт лажі пропагандонів був набагато важливішим, ніж отримана сума. Вас кинули, Сережа, кинули, как лохов последних, как школьник. І от минуло 4 роки, і Навальний, а точніше його команда, була вимушена сама вдатися до ворожих методів. Ми пропонуємо денежне вознаграждення. Большое. Росіянська версія Хелени Бонем Картер права. Нагорода дійсно велика. За одне єдине відео. За відео з камер наблюдення Томської гостиниці «Ксандр» за період, коли ми там останавливались, ми пропонуємо 3 мільйони рублей. Але ці 3 мільйони – це вишенька на торті, бо є ще і сам торт. З інформацією
убийцах из ФСБ, которая существенно дополнит картину и послужит дополнительным доказательством, мы предлагаем 1,5 миллиона рублей. Ну и подставочка под торт. За дополнительную информацию про конкретную группу отравителей, которые пытались убить Навального, мы предлагаем 500 000 рублей. Загальная сумма до выплат від ФБК 5 миллионов рублей. Деньги есть. И все эти гроши до останньої копеечки може отримати Владимир Владимирович Путин. Какие ваши доказательства? Доводити тут нікому нічого не потрібно. ФБК провів близько мільярда розслідувань з одним єдиним висновком. Вбити Навального хотіли саме на замовлення Володимира Володимировича Пині. Президент убивает собственных граждан. Под вывеской спецслужб, которые должны нас охранять и бороться с терроризмом, действуют эскадроны смерти. Відповідно, дід єдиний, хто може надати ФБК усі відео, інформацію і взагалі усе, що тільки можна. При цьому репутаційні втрати його плешившества будуть дорівнювати нулю, бо і всі так усе знають. Зачем это сделали? Непонятно. Тому ось це відео з томського готелю «Ксандер». Это пи***ц! Это пи***ц! Та чого нормальне відео? Навальний є, є, вбивці є, є, готель є, є. Готовьте денежки, молодой человек. Ну а решту 2 мільйони доведеться віддати за папку. Путін зробив прямо на цій оранжевій папці якісь важливі для себе пометки. Ну бо де ще діду з деменцією зберігати секретні дані, як не у помаранчевій папці, з якою він ніяк дати ладу не може. Відійшли її Марії Певчих і ще 2 мільйони собі до зарплати докине. Коротше кажучи, чи дурну справу ФБК затіяло, завідомо дурну. Краще б ці 5 мільйонів не Владім Владимичу віддали, а... Ні, хороший чоловік. Я його, сука, віддам гроші, щоб ти, сука, в мозку бав пулю. Бо ж дід він хитрий і обов'язково такою можливістю скористається. Дурний би не скористався. І відео покажіть, будь ласка. Минулого тижня Ілон Маск потролив серветки Apple і випустив свисток із нержавійки. Cyber Whistle миттєво розібрали, попри вартість у 50 баксів. Росіяни давно хочуть бути як Маск, тому вирішили, треба йти і собі спробувати продати за гроші якийсь не теслівський вісел, звісно, але якийсь непотріб. І тут вони можуть втерти носа Елоровичу. Чого-чого, а непотребу на їхніх складах і лабораторіях точно не бракує. Санкції, які державу не вбивають, роблять її сильнішою. Радянський Союз збрехати не дасть. Це заставило нас мозги включити. Ми істратили достатньо багато грошей на так називаємо імпортозаміщення і почали производити такі продукти і такі технології, яких раніше у нас не було, або їх просто забили. Тепер від американських технологій можна сміливо відмовлятися. Російські вчені взялися до роботи. І вони у них найкращі в світі, безусловно. Спочатку принизили iPhone, перетворивши його на непотріб. Apple напрягся, в общем. Apple напрягся. А зараз і до комп'ютерів добралися. И Эльбрус 8СВ со следующего года серийное производство. То есть кэши те же самые. Ядра переделаны для того, чтобы поднять тактовую частоту и для того, чтобы наработать. Планируются будут на 2 ГГц. Нужно вообще входной порог, это 10 миллиардов рублей. Это просто прийти и что-то разработать. Я не говорю, что это сделать хорошо, я говорю, чтобы что-то сделать. На России начали продавать бракованные процессоры Эльбрус всего за 2500 рублей. Они предлагаются в виде сувенирных магнитов, предназначенных для крепления, например, на дверцу холодильника. Apple напрягся, в общем. Ще раз, робили процессоры, вышли магнитики на холодильник. Але процесор називається 8SV, тож йдеться про 8 способів використання. Його можна підставити під ніжку, щоб не хитався. Ним можна лущити горіхи. Підтягнути фізичну форму, використовуючи замість гантель. Відбиватися від хуліганів, хоча стривайте, для цього краще підійде флешка. На Росії випустили 25-кілограмову флешку. І що? Що браковане? Зіпсовану їжу ж беруть?
браковану вакцину, окей, така навіть якщо й була, то хто тепер дізнається. Але головне тут, що нарешті російські винаходи знайшли своє місце на холодильнику. Сюди ж можна приліпити планшет Роснано, та що там, Йомобіль і літак Су-57. Просто для цього розроблять цар-холодильник і не треба переживати, продуктів не треба. Это Россия! А Росія повернулася до космічного туризму. На МКС відправили японського мільярдера Йосаку Міядзаву з асистентом. На станції парочка пробуде майже два тижні. До речі, це вперше за 12 років розкосмосівці повернуться до позаземного туризму. Відомо, що апетит приходить під час споживання, тому й націлилися і на рибку покрупніше. Так-так, головні космонавти галактики неодноразово розповідали своїй челяді про підкорення місяця. Лунна програма, потім дослідження Марса. Перше – це зовсім скоро, в 19-му році. Плутон полетить у нас відсюди, в 21-му році. Ми полетимо на Луну, верно? Да, ну ви знаєте, що програма розчитана до 2030-го року. 10-5. Але завжди чомусь доводилось відтерміновувати цю вікопомну подію. Але тепер… Роскосмос може предложить тури вокруг Луни після 2030 года. Знову довелось відтермінувати. Да. Єдине, що тепер і не придерешся, на місяць кататимуть після 30-го. Десь 40-го, 50-го чи ще пізніше. Або ж якщо йдеться про Луну-співачку, то може нарешті відбудеться давня мрія вокруг неї. Станьте в огромний всеросійський хоровод, от, наприклад, проєкт «Всеросійський хоровод». Взяться за руки і завершити огромний круг між, наприклад, між Псковом і Великими Луками. Хоча от недавно ми бачили, що на місяці вже почались якісь рухи. Хижина на Луні. Китайський луноход увидів на спутнику Землі странний куб. Цілком можливо, що йдеться про нові палаци Рогозіна. Рогозін розширив своє володіння рівно в два рази. І Путіна, які почали на супутнику Землі зводити. Ну, а коли головну швею відпустять на волю, вона й запустить тури навколо місяця. Зима – це, звісно, прекрасний час хокею, сніговиків, сніжок і снігових фортець. Тільки не на Росії. Граєш хокей – варто обережно, щоб не перевершити і не розізлити діда. Зліпиш сніговика неподалік церкви з неприкритою нижньою кулею – образа почуттів вірян. Снігову фортецю взагалі можна розцінювати як непокору правоохоронним органам, не кажучи вже про сніжки. Тут по коням – це суцільний кримінал. 19 січня вийшло розслідування Навального про палац Путіна в Геленджику. Більшість відчули величезну гордість через статки царя-батюшки. Путін – президент міра! Ура! Але кілька заблукалих овець вийшли на вулиці і навіть насмілились кинути виклик поліцейським. Найти і наказати преступників. Не бруківка, звичайно, але сніг ці хлопці теж не люблять. Хал, ти сніжки граєш хоч? Сніжки граєш? Почому? А тут ще й машину ФСБшну покопали. Такого старий кадебіст стерпіти не зміг. Хто нас обіде, тот трьох днів не проживе. Тіктокер на мітінги в Москві, закидавши сніжками автомобіль ФСБ, отримав 2 роки і 8 місяців колонії. Звісно, навіть такий інцидент російські слабовики бачать по-своєму. Та все одно не ясно, чому тіктокеру дали майже 3 роки. Може, були обставини, які обтяжують покарання. Наприклад, автомобіль був вагітним. Або ще краще. Зайдіть ко мені після. Зараз ми знайдемо потерпівшого. Пісков заявив, що водитель служебної машини після нападення в Москві лишився глаза. Вон Пісков сидить напроти, мій пресекретар. Він несе іноді таку пургу. Потім виявилось, що не вибили, а пошкодили. Але це не точно. Коли Навальний був схожий на пірата, нікого на 3 роки не садили. Хоча яка різниця? Подивіться на нього. Це ж відразу видно, що викопаний рецидивіст, який
якщо його не зупинити, вбиватиме правоохоронців пачками. Просто задля власного задоволення. І взагалі тіктокера звати Константин Лакеєв, а псевдонім – Костя Київський. Поняли, да? Бандера в секунду дала! Бо нема різниці, хто там копав цю машину. А от показувати, що хтось протестує проти красного сонечка – смертний гріх. Одним словом, був тіктокер, буде токар чи швей. Це був Гаврищак, Вісті, і на цьому ж каналі вже у суботу лежатиме свіжий ТРМ із Андрієм Козловим. А там антиваксерський двіж, по-російськи, із стріляниною і жертвами у торговому центрі. Нападник, до слова, не вірив у QR-коди, зате вірить у світову пандемічну теорію змови. І ще один невеличкий спойлер. Концерн Калашніков випустив нове брязкальце. Дизайн вундер-автомата позичили читати цапцарапнули в одного із онлайн-шутерів. Гудбай, гарних вихідних.